«Діти перемоги» – це шанс подарувати дітям, які втратили батьків через війну, 4 тижні миру і турботи. В Україні вони чують сирени і вибухи, живуть у постійному страху. Ми хочемо показати їм інший світ, де немає тривог. Коли почалася повномасштабна війна, батько пішов захищати Україну, та в цьому році він загинув. Звістка була в телефонному режимі, ніхто не очікував. Все було спокійно, поки не роздався дзвінок, і Артем був поряд. Все почув, він не вірив до останнього, поки я їздила, викликала таксі уточнювати, що саме трапилось. Все, він не вірив до останнього, поки я не приїхала. Він мене зустрічав з питанням, фразою: «Мама, це що, правда?» Я вивчаю англійську мову, та якщо надасться така можливість відвідати США, то я сподіваюся відвідати там культуру та якісь університети або музеї хімічних або фізичних наук. У мене є мрія, що в Україні настане мир, та в нас буде мирне небо, та ми будемо жити в повному спокій. А ще я мрію поїхати в Америку та подивитися, як там ловлять рибу таку, як бас. Я б хотіла побачити, як живуть американські сім'ї, подивитися, як в великій церкві в США служить підліткова група прославлення та як навчаються в США. Папа есть, или папа даже, это не просто он погиб в какой-то акцидент, или просто его не стало, а его убили на войне. Это совсем по-другому звучит, это совсем по-другому переносится. Первый день, когда мы ехали на машине с аэропорта, она сказала, что она ходила в служение в церковь до 12 лет, пока не пришла оккупация. Что она ходила в воскресную школу, и что ей кто-то служил, что рассказывали ей крести, и она с этим знакома. Вот это для меня такое приятное удивление для меня это было. И я благодарю сейчас тех людей, кто сеял в это сердце, знаете, и нам только осталось поливать. Просто Бог, Он такие вещи делает, что я просто удивляюсь Его милости и насколько мы должны доверять Ему. Когда ты берешь ребенка, да, ты просишь: «Господи, дай нам, помоги нам послужить Ему». А получается, что просто Бог использовал тогда этих людей, использует нас в своих целях, как апостол говорит, что один сел, другой поливал, но взращивает Господь. И мы надеемся, что и дальше этот труд, он не будет напрасен. Программа включает знакомство с принимающей семьей, екскурсії до цікавих місць, відпочинок серед природи та щирі знайомства, сповнені емоцій. Запрошуємо вас стати частиною цього дива. Прийміть дитину, станьте волонтером або підтримайте фінансово. Разом ми можемо подарувати цим дітям віру в майбутнє, спокій у серці і відчуття безпеки.